Російська армія намагається просунутися до Курахово та Покровська. Противник сконцентрував там свої основні ударні сили. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. За його словами, ворог переважає в кількості та техніці, тому ухвалено рішення посилити оборонні резерви на східних позиціях. Важкі бої точаться по всій лінії фронту. Росіяни, зокрема, тиснуть на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському напрямках. Про ситуацію докладніше – далі у дайджесті. Деокуповані населені пункти Луганщини. Під артилерійську канонаду сюди систематично везуть гуманітарну допомогу тим цивільним, які попри все не евакуюються. Поліція принагідно фіксує наслідки обстрілів, документує злочини росіян. Упродовж тижня луганські поліцейські зафіксували чергові руйнування будинків у деокупованих населених пунктах. Це 4 домоволодіння у Новолюбівці, які потрапили під вогонь росіян цьогоріч. А на цих кадрах 45-ї окремої артилерійської бригади вдали полювання на техніку окупантів під Червонопопівкою. Зрештою, російська САУ перетворюється на брухт. На Лиманському напрямку ворог намагається відновити втрачені позиції, але марно. Наші воїни міцно тримають українські рубежі. На Бахмутському ворог не полишає м'ясних штурмів. Окупанти не рахуються з втратами у живій силі та техніці і щосили тиснуть на Часів Яр. А це відео з Іванівського. На ньому вдале знищення російської бойової машини піхоти воїнами 5-ї окремої штурмової бригади. Вдалося утилізувати російську самохідну артилерійську гаубицю і в Авдіївці. Мінусують наші оборонці і піхоту. Ці кадри з-під Новобахмутівки. FPV-камікадзе успішно відпрацьовує по ворожих армійцях. На Авдіївському напрямку нині важка ситуація. Маючи від самого початку чисельну перевагу в особовому складі, озброєнні та військовій техніці, противник щоденно атакує позиції наших військ. Наша задача в цих умовах – утримати займані рубежі та позиції, вогнем артилерії, ударними БПЛА та всіма засобами завдати максимальних втрат ворогу, виснажити його, тим самим зірвати ворожі плани і виграти час для формування та підготовки наших резервів. На Новопавлівському напрямку ворог минулої доби теж не полишав спроб штурму наших позицій і зазнавав втрат. Це кадри воїнів 58-ї окремої мотопіхотної бригади. На них ураження російської техніки під Урожайним. Ворог щоденно руйнує й тилові міста Донеччини. Під систематичними обстрілами ледь не кожна громада регіону. Напередодні у Михайлівці окупанти атакували дроном цивільний автомобіль. Поранень зазнали 3 людей, які перебували всередині машини. На порятунок пораненим прибули парамедики поліції. Насілки, Вітя! Все буде добре, ви слышите? Поліцейські надали постраждалим медичну допомогу та передали працівникам ДСНС, які доправили їх до лікарні. За життя людей борються медики. А з прифронтових територій триває евакуація цивільних, адже з таким ворогом це єдиний спосіб зберегти життя. Із вірою у Збройні Сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».